Ірина Жиленко. Павучок, рудий бочок. Павучок, рудий бочок, мив надвечір ніжки. Був він добрий павучок, та дурненький трішки. Мив він ніжки, вимивав і хретельно рухав. Перша, друга при мені. Ось і третя ніжка. А четверта є чи ні? Є, вона вже в ліжку. А весела п'ята ніжка все ще хоче танцювати. Ну невже та п'ята ніжка не стомилась ані трішки? Вередлива шоста ніжка не давала знять панчішку. Упиралася, сміялась, ніжка лоскоту боялась. Сьома омитись не любила, ой, змивається загар. Восьма крику наробила, що на неї наступила ще не вимита нога. Павучок благає: досить, не пустуйте, час у ліжку. Доки вимив ніжку восьму, забруднилась перша ніжка. Вимив першу, десь поділась сьома. Де ти, сьома? Вже і сонце закотилось, втомлено і сонно. Спить конячка і бичок, птиці сплять і мишка. Тільки смішний павучок все ще лічить ніжки.